По-перше, Байден молодший і Байден старший у цьому конкретному провадженні не фігурують. Бізнесменом всередині системи, який безкоштовно допомагає викривати. Ну, я не знаю, що прокоментувати. Яка службова перевірка? Завдяки роботі і завдяки позиції, напевно, принциповій, знайшла інформація про те, що певні особи за неправомірну вигоду хочуть це провадження закрити. Сума вигоди склала в результаті 6 мільйонів доларів США, з яких 5 передбачалося безпосередньо особі, яка мала прийняти процесуальне рішення про закриття справи, і 1 мільйон передбачався за, скажімо так, консультаційні послуги посередника. Знову ж таки, ми уникаємо. Окей, і ще скажіть, будь ласка, якщо знаєте, які сумцями буде обирати запобіжники? В пресі дивився інтерв'ю, пане Євгене, коли він рік тому розповідав про те, що ніби то... Більше показав, в тому числі матеріали, можливо, відчою не власне, відчою шкодити. Дякую.